Вітаю до вашої уваги. Головна програма новин українського війська. Найцікавіші події, що відбуваються в армії. Інформація з району проведення операції об'єднаних сил. Військові навчання та озброєння. Далі у випуску «Армія сьогодні». Як сприятиме розвитку ВМС меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства? Що робили в Києві американські військові медики? Чи доцільно резервістою та тероборонністю укладати контракт зі Збройними силами? Чим корисний для військових серіал «Стоп корупція»? Навіщо проводили військові маневри на півдні України? Військовий полігон на Київщині поблизу села Дівички десятки років був одним із головних об'єктів для підготовки артилеристів. Проте, починаючи з 2013 року, частину нерухомого майна полігону передали іншій держструктурі, яка в подальшому безпідставно оформила на себе право користування всією земельною ділянкою площею 7,7 тисяч гектарів. 18 червня цього року у взаємодії з Київською обласною державною адміністрацією за сприянням Мінагрополітики постійним користувачем всієї території полігону визнане оборонне відомство. Спільно з правоохоронними органами та представниками Держгеокадастру будуть запущені механізми повернення протиправно відчужених земель. З цього починаємо дайджест новин. Президент України Володимир Зеленський привітав випускників Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Цьогорічний урочистий ритуал випуску молодих офіцерів відбувся у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Навчання в академії завершили понад 570 випускників. З них 9 закінчили навчання з відзнакою та золотою медаллю. Серед цьогорічних випускників – 108 учасників бойових дій на сході України, які вступили на навчання в академію безпосередньо з фронту. Вихованці вишу проходитимуть службу на офіцерських посадах у всіх видах Збройних сил України та окремих видах військ. Не просто завершуєте навчання, ви починаєте писати новий том свого життя, змінюючи статус курсанта на почесне і відповідальне звання українського офіцера. В рамках заходів міжнародного співробітництва Міністерства оборони України відбулись планові штабні переговори на рівні експертів між представниками Збройних сил України та Румунії. Під час зустрічі обговорювалися актуальні питання двостороннього військового співробітництва стосовно розвитку повітряних сил, військово-морських сил та сил спеціальних операцій обох країн. Також мова йшла про стан та перспективи спільної підготовки військ. Адже в кінці червня розпочнуться міжнародні навчання «Сібриз», в яких Румунія є постійним учасником. А згодом і двосторонні українсько-румунські навчання «Ріверайн» на річці Дунай. Кораблі та катери зі складу корабельної десантної групи відпрацьовували протидію противнику в морі. Під прикриттям авіації морські піхотинці штурмували узбережжя та займали оборону. Корабельна група підтримувала їх вогнем, щоб допомогти утримати плацдарм. Окрім корабельно-катерної групи, в навчаннях взяли участь військовослужбовці зі складу однієї з бригад морської піхоти, які були задіяні в якості морського десанту. Епізоди тактичного навчання щодо організації маневрування відпрацьовували за сигналами, які використовують країни-члени НАТО. Тренувалися також надавати допомогу кораблю, що зазнав лиха, з висадкою аварійно-рятувальної групи. А тим часом на полігоні Широколанівський, що на Миколаївщині, артилеристи командування морської піхоти провели командно-штабні тренування з бойовою стрільбою. За задумом навчання, військовослужбовці окремого реактивного полку мали знищити різноманітні цілі. Зокрема, це опорні пункти, групи піхоти, колони військової техніки. Стрільба ракетної системи залпового вогню «Ураган» велася із закритих вогневих позицій на дистанції понад 10 кілометрів. Попри складні погодні умови, всі цілі було уражено, поставлені завдання виконано. У Львові модернізували винищувач МіГ-29 до версії МіГ-29МУ-1 для повітряних сил Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба «Укроборонпрому». Літак успішно здійснив випробувальні польоти та відбув до місця дислокації бригади тактичної авіації. Роботи були виконані в рамках державного оборонного замовлення. Фахівці провели модернізацію систем і обладнання та продовжили ресурсні показники винищувача. На літаку встановили вітчизняну навігацію та системи посадки. Спецпризначенці ВМС Збройних сил України здійснили контрольну висадку доглядової команди на підозріле судно. Захід відбувався в рамках фінальної стадії курсу місії «Орбітал», метою якого було вдосконалення навичок спецпризначенців у виконанні спеціальних завдань та підготовка доглядової команди до оцінки НАТО першого рівня.
За легендою, в територіальних водах України зафіксовано підозріле судно, яке необхідно зупинити та оглянути на предмет перевезення нелегальних мігрантів та заборонених речовин і предметів. Екіпаж навчального катеру «Сміла» виконував роль порушника, а доглядові команди підрозділів спецпризначення здійснювали висадку для проведення подальшого огляду і перевірки. Тренування завершилось успішно, нелегальних пасажирів немає, незаконна зброя та заборонені речовини відсутні. Вийшов друком перший номер видання інформаційного агентства Міністерства оборони України «Армія Інформ. Українська панорама». Це друкований восьмишпальтовий проєкт для наших захисників, які виконують свій військовий обов'язок у районі проведення операції об'єднаних сил та жителів Сходу України. Планується розповсюджувати це видання на КПВВ та доправляти у найвіддаленіші куточки Донецької та Луганської областей, аби кожен мешканець Сходу України мав доступ до актуальної інформації. Наклад бюлетеня – 20 тисяч примірників. На офіційній сторінці Facebook Міністерства оборони України розміщено повідомлення, в якому спростовується інформація інтернет-видання «Думская.нет» про те, що заступник міністра оборони України Олександр Миронюк прилетів в Одесу з робочим візитом на приватному гвинтокрилі. Він брав участь у заходах українсько-британського морського партнерства. Насправді, на міжнародну зустріч пан Миронюк прибув на мікроавтобусі. У столиці відбулась презентація інформаційної брошури «У разі надзвичайної ситуації або війни», розробленої з ініціативи Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики, спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, Міністерством оборони України, Генеральним штабом та громадськими організаціями. Нещодавня ескалація на кордонах України та на окупованих територіях виявила величезний запит на практичні поради для мирного населення. Поради розробили з урахуванням українського та іноземного досвіду. Більшість інформації, яка викладена у цій брошурі, вона стосується порад людям, як вберегтися самим, передусім, як вберегти самих себе, куди звернутися, що мати при собі і таке інше. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати домовленості, досягнуті 22 липня 2020 року у рамках тристоронньої контактної групи, порушуючи режим припинення вогню. Крім щоденних обстрілів, окупанти обмежують права на свободу пересування і свободу вибору місця проживання громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях України. Підтвердженням цього є подальше блокування російськими найманцями роботи КПВВ з тимчасово непідконтрольної території вздовж усієї лінії розмежування. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил і дотримуються режиму припинення вогню. Згідно зі зведеннями прес-центру штабу об'єднаних сил, з 16 по 22 червня російсько-окупаційні війська 56 разів порушили домовленості, досягнуті в рамках тристоронньої контактної групи. Задокументовано факти недотримання режиму припинення вогню неподалік населених пунктів Авдіївка, Водяне, Гнутове, Жовте, Зайцеве, Золоте, Золоте-4, Красногорівка, Луганське, Мар'їнка, Новоселівка, Новгородське, Новотошківське, Причепилівка та Піски. Противник проводить провокаційні обстріли, іноді там запускають вони безпілотні літальні апарати. На даний час обстановка напружено стабільна, тобто ми ведемо спостереження постійно, безперервне. Противник іноді проводить інженерні роботи, в зв'язку зараз з погодними умовами трохи утихли. То так наче все. Минулого тижня три доби поспіль, 16, 17 та 18 червня, противник по 9 разів порушував режим припинення вогню, а 20 червня таких фактів було зафіксовано 14. Окрім того, у ці ж дні було відстежено прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів типу «Орлан-3М» та «Орлан-10» з перетином лінії розмежування. Ворог діяв цілеспрямовано, застосовуючи станції РЕБ російського виробництва. Зазначимо, що в усіх випадках БПЛА противника було вчасно придушені засобами РЕБ. За інформацією командування об'єднаних сил, бойових втрат унаслідок ворожих обстрілів 16 по 22 червня серед наших військовослужбовців немає. Однак четверо захисників зазнали поранень. Також окупантами з великокаліберних кулеметів був обстріляний населений пункт Авдіївка. Внаслідок ворожого обстрілу кульове поранення отримав місцевий мешканець 1989 року народження. Постраждалому українські військові надали необхідну медичну допомогу та доправили до лікувального закладу.
Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил і дотримуються домовленостей, досягнутих в рамках ТКЕ 22 липня 2020 року. З метою підтримання постійної високої бойової готовності військ до виконання бойових завдань, за наказом командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Володимира Кравченка, у районі проведення ООС систематично відбувається тренування підрозділів протитанкової артилерії. Навчання організовані у визначених місцях відведення важкої техніки та озброєння. Нещодавно підрозділи виконували вогневі завдання з бойовою стрільбою, тренувалися розрахунки самохідних протитанкових ракетних комплексів «Штурм» та протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра». Обслуги бойових машин «Штурм» протитанковими керованими ракетами мали вразити мішені, що позначали броньовану техніку. Бойові розрахунки гармат МТ-12 стріляли по мішенях напівпрямим наведенням штатними боєприпасами. Усі цілі артилеристи знищували першим пострілом. Підрозділи бригади проводять виконання вогневих завдань з бойовою стрільбою, зокрема, виконали вогневі завдання розрахунки бойових машин «Штурм», а також виконали вогневі завдання розрахунки МТ-12. Штатним пострілом деякі військовослужбовці вперше виконали вогневі завдання. Вогневі завдання виконали успішно, з поставленими задачами впорались. Виконання вогневих завдань з бойовою стрільбою дозволяє досягти злагодженості розрахунку, дозволяє навіднику у першу чергу переконатися в надійності роботи своєї системи, роботі всіх гвоздів та механізмів, не боятися пострілу, не боятися здійснювати постріл зі штатної гармати чи то гаубиці. Ну і звісно, заряджає військовослужбовця, кожного воїна як артилериста, дає йому впевненість, що він є дійсно артилерист. Єгор Далієвський, Андрій Давидов, В'ячеслав Назаренко. Армія сьогодні. На півдні України завершено тактико-спеціальні тренування підрозділів, які підпорядковані командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. Військові маневри відбувалися на полігонах бойової підготовки відразу двох областей – Херсонської та Запорізької, а також в акваторіях Чорного та Азовського морів. За легендою навчань, воїни-десантники гелікоптерами були переміщені до небезпечної ділянки, де умовний противник намагався висадити морський десант. Вміло розгорнувшись на вогневому рубежі, десантники відразу розпочали знищувати противника, що намагався закріпитися на нашому узбережжі. Вертолітники здійснювали вогневу підтримку наших дій. Артилерісти після багатокілометрового маршу, своєчасно вийшовши в райони вогневих позицій, відразу здійснили наведення на цілі та здійснювали артилерійську підтримку наших військ, знищуючи противника як на самому узбережжі, так і на підході кораблів. Корабельно-катерне угруповання за підтримки вертолітників дісталося кораблів і катерів умовного противника та нанесло йому вогневе ураження. Зазначене тренування підтвердило, взаємодія є, особовий склад навчений, ми готові до адекватного реагування. Ростислав Борисов, Павло Щибря, Віктор Матвеєв. Армія сьогодні. В акваторії Одеського морського порту перебувають британський есмінець «Діфендер» та нідерландський фрегат «Іверстен». На борту британського судна відбулась знакова для України та Великобританії подія. До Одеського порту кораблі увійшли 18 червня. Екіпажі цих суден візьмуть участь у спільних тренуваннях з моряками Військово-морських сил України. А 21 червня на борту ракетного есмінця Королівського військово-морського флоту HMS Defender міністр з питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк підписали меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства між консорціумом промисловості Сполученого Королівства та ВМС України. Документ передбачає спільне проєктування і будівництво військових кораблів в Україні та Великій Британії, а також зведення двох баз ВМС України. Меморандум, який зараз підписаний, це імплементація, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці.
фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб закупити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Два мінних тралери класу «Сандал», які зараз входять до складу Королівського флоту, Велика Британія передасть Україні. Військово-морські бази з'являться і на Чорному, і на Азовському морях. Також угодою передбачене дообладнання відповідної зброї суден, які зараз перебувають у складі Військово-морських сил України. 8 катерів буде побудовані за вимогами Військово-морських сил, вони мають вже відповідний дизайн. Два перші катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані в нашій країні на підприємстві, яке буде визначено англійською стороною. На церемонії підписання меморандуму були присутні секретар РНБО України Олексій Данілов, перший морський лорд Великої Британії адмірал Тоні Радекін, надзвичайний повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Вони також спостерігали за спільними тренуваннями українських, британських та американських військових. Загін спецпризначенців штурмом з води умовно захопив есмінець. Збройні сили наших країн вже і так чудово разом навчаються, проводять тренування. І це ще один крок для подальшої співпраці в сфері військово-морських сил і розвитку спроможностей військово-морського флоту. Аліна Деак, Даніїл Ржеч, Руслан Надольний, Геннадій Салівон, «Армія сьогодні». У Києві вперше спільно навчалися українські та американські військові медики-епідеміологи. Продовж двох тижнів спеціалісти вивчали тонкощі лабораторної діагностики методом ПЛР – полімеразної ланцюгової реакції у режимі реального часу. Серед учасників – представники медичних сил Збройних сил України, першої регіональної медичної лабораторії та дослідного інституту інфекційних хвороб Збройних сил США. From what I've seen over the past two weeks. Я за два тижні побачила, що українські медики більш ніж готові подолати будь-які виклики, які можуть постати перед Україною. Вони продемонстрували справжню спроможність для такої роботи і вже були дуже високо підготовленими спеціалістами. Тому ми тільки посилили це і вже відштовхувалися від того досвіду, який вже є. Теорію і практику опановували за стандартами НАТО. Американські колеги передавали нашим спеціалістам досвід застосування сучасних лабораторних технологій у медичній практиці. А українські фахівці ділилися знаннями, здобутими під час бойових дій на сході України. Досвід навчань буде застосовуватися бригадами мобільних медичних лабораторій. Ці комплекси свого часу Збройні сили України отримали в рамках проєкту «Протидія загрозам особливо небезпечних патогенів в Україні». А нині вони модернізуються за допомогою Сполучених Штатів Америки. Розповсюдження досвіду, який набули ми під час тренувань, будуть закладені і імплементовані в керівні документи, які ми будемо використовуватися в повсякденній діяльності, служба превентивної медицини, медична служба Збройних сил України, які будуть передані для користування іншим силовим структурам та відомствам. Іноземні партнери зазначили, що щиро вражені професіоналізмом, навичками і технічною спроможністю персоналу лабораторій. Вже після закінчення урочистості американські колеги видали нову ввідну зі швидкого згортання комплексу та відпрацювання маневру. Мар'яна Маркевич, Ігор Бондаренко, Геннадій Салівон, «Армія сьогодні». Не менше ніж високоточного озброєння та новітньої техніки, українське військо потребує компетентних військових фахівців та управлінців, спроможних ефективно протидіяти загрозам. Невдовзі їхні лави поповняться, адже Національний університет оборони України випустив понад 700 слухачів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів. Якими були урочистості, дивіться далі. На 30-му випуску високопрофесійних офіцерів-лідерів було присутнє вище керівництво держави, керівний склад Міністерства оборони та Збройних сил. Президент України Володимир Зеленський, вітаючи військовиків з успішним завершенням навчання, наголосив, що завдяки випускникам Національного університету оборони українське військо стає ще міцнішим. Я хочу подякувати колективу закладу, який багато років поспіль готує для нашої української армії добре підготовлених та, що дуже важливо, освічені воїни. Серед 730 цьогорічних випускників 603 є учасниками бойових дій. Чимало навчанців військового вишу надалі нестимуть службу в різних куточках України. Отримав диплом і Герой України Сергій Собко. Також нині Університет оборони закінчили 29 жінок, які готові продовжувати військову справу. Це дуже важливий день, тому що попередню свою сесію я знаходилась в декретній відпустці, і я цей випуск посвячую своєму сину, тому що для мене саме головне залишатися офіцером, жінкою військовослужбовцем.
військовослужбовцем і перш за все мамою. За результатами складання державних іспитів та захисту магістерських робіт, 8 випускників завершили навчання в Національному університеті оборони із дипломом магістрів, з відзнакою та нагрудним знаком за відмінне закінчення вищого військового навчального закладу. Крім того, 23 здобули освіту з дипломом з відзнакою. Я впевнений, що ми за роки навчання в цьому університеті ми набули не тільки кваліфікацію, там рівень освіти, дипломи, але ми здобули справжніх нових друзів, добрих, і мали унікальну нагоду і в неформальній обстановці, і під керівництвом викладачів обговорювати якісь ситуації, проблеми з представниками різних складових безпеки і оборони, і це дуже круто. Всіх вітаю, всім дякую. За багаторічною традицією перехідної шаблі часів Богдана Хмельницького був удостоєний найкращий випускник оперативно-тактичного рівня підготовки майор Сергій Смоляк. А найкращий слухач оперативно-стратегічного рівня підготовки полковник Михайло Драпатий отримав з рук надзвичайного і повноважного посла Великої Британії в Україні Мелінди Сімонс перехідний меч королеви Великої Британії. Це велика відповідальність перед Збройними силами, перед батьківщиною, перед народом України за ті знання, які ми здобули під час навчання, а ще більше за їх застосування в подальшій службовій діяльності. Я сподіваюся, що ті знання, які були мною отримані, насамперед збережуть життя та здоров'я підлеглих. І якщо це буде необхідно, ми готові до будь-якого варіанту для того, щоб повернути мир на наші святі землі. Усі присутні вшанували пам'ять 28 загиблих захисників, які навчалися в цьому виші хвилиною мовчання. Хвилюючим стало прощання випускників університету із бойовим прапором. Завершилися урочистості хореографічно-музичною композицією та гімном Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Ксенія Гончук, Ігор Бондаренко, «Армія сьогодні». У вищих військових навчальних закладах України відбуваються урочистості з нагоди випуску офіцерів. Молодим лейтенантам доведеться ухвалювати складні командирські рішення, здобувати авторитет у військових колективах, на практиці застосовувати здобуті знання та навички. Всім випускникам здоров'я і щасти вам! Понад 300 випускників факультетів підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти, військової розвідки та спеціального призначення, а також ракетно-артилерійського озброєння та матеріально-технічного забезпечення успішно завершили навчання у військовій академії міста Одеса. Вже за кілька тижнів новоспечені фахівці застосовуватимуть свої знання у військових частинах і підрозділах. Приємно відзначити, що серед цих випускників більше 30 отримали дипломи з відзнакою. Троє закінчили наш навчальний заклад золотою медаллю. Я пишаюсь кожним курсантом. Ці люди обрали нелегкий, але почесний шлях. Сьогодні на плацу серед випускників стоїть 78 учасників антитерористичної операції. Саме ви стали тим поколінням свідомої цивільної молоді, яка за покликом серця обрала шлях захисника України. Вдягнули лейтенантські погони і поповнили лави офіцерського корпусу українського війська навчанці військового інституту танкових військ. Позаду у хлопців здобуття освіти за програмою підготовки, експлуатація та ремонт бронетанкової техніки та озброєння і радіаційний, хімічний, біологічний захист та екологічна безпека військ. 100 молодих лейтенантів завершили навчання п'ятирічне успішно. 12 чоловік отримали дипломи з відзнакою. Решта успішно захистила магістерські роботи, здали комплексні екзамени з фахової підготовки. Дуже багато випускників лейтенантів мають державні відзнаки і нагороди. Це період, коли військовослужбовці основної служби, контрактної служби приймали рішення щодо продовження військової служби в період самої активної фази війни на сході нашої держави. Вони прийняли рішення як чоловіки, вони достойно вчилися і зараз вони будуть достойним складом Збройних сил нашої України по захисту незалежності територіальної цілісності. У кожного третього з випускників є бойові нагороди, а у п'ятьох – орден за мужність. Вітали навчанців з отриманням дипломів рідні та близькі, керівники вишів та частин Харківського гарнізону, представники місцевих органів самоврядування та інші гості. За давньою традицією, наприкінці урочистостей єпископ Харківський і Богодухівський Митрофан благословив молодих воїнів на ратну службу. Попереду у молодих фахівців чимало нових службових випробувань, але вже зараз, під час випускних іспитів, вони довели, що здобули достатньо знань та вмінь, щоб успішно виконувати службові обов'язки на офіцерських посадах. На даному етапі зараз мої підлеглі відпрацьовують питання щодо згортання пункту спеціальної обробки.
Була виставлена задача щодо застосування противником нервово-паралітичної зброї типу VX і обробити умовний заражений підрозділ у кількості 10 одиниць бронетехніки на гусеничному ходу. На даному етапі підлеглі все чудово відпрацювали. Зараз ми згортаємо дані машини та будемо повертатися до вихідного пункту. Одним із найважливіших випробувань для майбутніх офіцерів є захист магістерських робіт. Продовж 3 тижнів вони подавали свої розробки з актуальної тематики військового спрямування на розгляд екзаменаційній комісії. За цікаві та перспективні проекти отримали схвальні відгуки від членів екзаменаційної комісії. Не менш змістовними і насиченими були комплексні іспити за циклом фахової підготовки. Триває завершальна стадія навчання курсантів. Наразі вони складають, друга підгрупа складає і комплексний екзамен з фахової підготовки. Курсанти показали добрі знання, впевнені. Всі курсанти дійсно показали достойні результати. Намагались, тобто старались. Ну і, відповідно, на даному етапі, на завершальному, показали все те, що їх навчали всі 5 років. Екзаменатори оцінювали професійну, інженерну та військово-медичну підготовку. Фахівці військ РХБ захисту демонстрували, зокрема, свою вправність зі спеціальної обробки техніки, аерозольного маскування військових об'єктів, РХБ розвідки маршрутів усування з позначенням зон зараження та встановлення мінних загороджень. Майбутні офіцери відповідали на теоретичні питання, а потім виконували практичні роботи на штатній техніці та озброєнні. Ставили завдання та керували діями особового складу на рівні командира взводу та заступника командира роти. Результати іспитів засвідчили готовність випускників виконувати свої функціональні обов'язки за призначенням. Олег Паксі, Анна Новіцька, Ольга Магазинська, Олександр Портнов, «Армія сьогодні». Міністерство цифрової трансформації має на меті навчити 6 мільйонів українців цифровій грамотності. Заради цього було створено проєкт «Дія цифрова освіта». А днями презентовано новий освітній серіал про методи боротьби з корупцією. Тож як протидіяти хабарництву, дізнаєтесь у сюжеті. Серіал «Стоп корупція» відкриває новий розділ на платформі «Дія цифрова освіта». Це навчальний відеопосібник для військовослужбовців. Гостьовий курс Міністерства трансформації України розроблений Міністерством оборони. Онлайн-курс створений за сприяння спеціального радника з питань оборони при МОУ Лінди Сміт та посольства Великобританії. Починаючи від відповіді на запитання, що таке корупція, він пояснює, які є історичні підґрунтя корупції, які сфери стають найбільш корумпованими і, головне, які інструменти сьогодні є доступними для боротьби з корупцією в Україні. У форматі мікронавчання створено 13 серій, тривалість однієї від 4 до 11 хвилин. До викладення запрошені експерти. Згенеровано більше 50 інфографік та анімаційних мультиплікацій, а також є QR-коди для детальної інформації. Ведучий курсу – Андрій Джаджула. Серіал можна використовувати як для навчання у межах аудиторії, так і для самоосвіти. Кожен глядач, який успішно складе фінальне тестування, отримує сертифікат та 0,2 кредити ЄКТС. Курс орієнтований на підвищення кваліфікації керівників і персоналу структурних підрозділів Міністерства оборони України, Генерального штабу та органів військового управління Збройних сил України, а також посадовців, діяльність яких пов'язана із запобіганням корупції. Можна порушити сотні кримінальних справ, але рівень корупції залишиться на тому самому рівні, поки не буде у свідомості усвідомлення негативності цього явища. Серіал є безкоштовним і вже доступний на сайті osvita.gov.ua. Тетяна Бернацька, Ігор Боєв, «Армія сьогодні». Досвідчені армійці знають, перемога у війні залежить не лише від вишколеного особового складу, достовірних даних про супротивника, безперебійного зв'язку та якісного озброєння, а й від обсягу накопичених резервів. Продовольства та устаткування, транспорту та пального, боєприпасів та медикаментів, а передусім від навчених, підготовлених бійців, що поповнять бойові бригади та тилові підрозділи в разі загострення на фронті. У Києві відбувся круглий стіл, присвячений розвитку оборонних спроможностей держави та розбудові військового резерву і тероборони як підмурівку цих спроможностей. Спікери, здебільшого учасники бойових дій, чинні військовослужбовці або резервісти, обговорили, як реформується система комплектування сил оборони та окреслили завдання на майбутнє. В Україні немало патріотів, які щиро прагнуть долучитися до захисту держави, і наше спільне завдання зробити це максимально просто, щоб це було легко для кожного, хто це забажає, доступно
І люди мають бути проінформовані, що в першу чергу, що така можливість у них є. На початок війни у нас було біля 2000 резервістів, які підписали контракти, проходили збори. Але після початку мобілізації більшість з них була призвана до бойових військових частин, приймала участь в антитерористичній операції. І таким чином цей ресурс резервіста ми вичерпали. Але в 2016 році, коли почалось звільнення перших хвиль мобілізації, ми перейшли до створення оперативного резерву першої черги, коли всі, хто звільняється з лав Збройних Сил України, і мобілізовані, і кадрові військові, зараховувалися до оперативного резерву. І в першу чергу вони зараховувалися відповідно до своїх бойових військових частин. На сьогодні, якщо я не помиляюсь, у нас близько 200 000 резервістів. У сучасних геополітичних умовах необхідно і далі нарощувати чисельність контрактників-резервістів. Це дасть змогу значно підвищити військовий потенціал країни і підготуватися до майбутніх викликів. Як не крутіть, ця війна з нами ще надовго. Ми маємо бути готові захистити власну державу, власну незалежність, власну свободу, власне майбутнє. Служба в резерві – це один з реально уже сьогодні працюючих механізмів. Не віртуально десь думати, що ось коли вони попруть, то я тут тоді побіжу. А бути готовим, бути спокійним, що ти знаєш, що робити, коли робити, і ти будеш на своєму місці. Розбудова військового резерву становить інтерес і для держави, і для окремого громадянина України. Закон дає резервістам змогу поєднувати цивільне життя та військову службу, здобувати військово-облікові спеціальності та військові звання, а під час виконання обов'язків користуватися послугами медичних закладів Міноборони. Якщо ви є учасником бойових дій або солдатом, строковиком, то знаєте, що ви і так в оперативному резерві. Ви і так в оперативному резерві. Але якщо ви хочете захисту своїх прав як резервіста, соціальних прав, якщо ви хочете бути закріпленим за конкретним підрозділом, воювати з конкретними друзями, командирами в разі, якщо це буде потрібно, підписувати контракти резервіста, він захистить ваші права і надасть вам більше привілей. У той же час державі це дозволяє заощадити значні кошти, котрі можна спрямувати на закупівлю обладнання та озброєння. Взагалі-то це є загальносвітова практика, коли отримання військ у повних штатах, навіть для досить заможних країн, це занадто коштовна справа. Практичніше здійснювати підготовку військово-навчених ресурсів у запасі, ніж постійно витрачатись на утримання військових частин у повних штатах. Не менш важливе місце в захисті держави посідає територіальна оборона, де мають змогу підписати контракт, здобути навички та проходити службу громадяни без військового досвіду. На Заході зазначили, якщо всі бойові військові частини мають одразу кілька комплектів резервістів, більшість бригад тероборони все ще відчуває істотний дефіцит особового складу. В Києві ми маємо близько 300 резервістів. В тому частках бригади та порядка 3-4 тисяч осіб. Тобто треба збільшити ще в 10 разів кількість резервістів. Щоб укомплектувати цю кількість резервістів територіальної оборони, нам потрібно як люди з бойовим досвідом, і згідно директив Генерального штабу, близько 10% ОР-1 оперативного резерву першої черги може прийти в територіальну оборону, як резервістами, так і інструкторами. Якщо від початку війни Збройним силам вдалося вдесятеро збільшити кількість резервістів, то з часом, по завершенні контрактів та у зв'язку з ротацією вояків, неодмінно надолужать свою чисельність і бригади тероборони. Розробили фінансову програму КМДА на 3 наступних роки, в якій закладено створення навчальних центрів і створення центру підготовки муніципальної безпеки, де також є штат інструкторів. Потрібна увага центральних засобів масової інформації до питань захисту батьківщини і, зокрема, територіальної оборони. Поки не буде центральне телебачення про це говорити, дуже-дуже складно буде щось зробити. Окремо згадали про необхідність створення в українських військоматах більш дружньої атмосфери та обмінялись досвідом із союзниками. Зокрема, онлайн долучився до розмови батько литовської армії Аудріус Буткавичус. Я розумію, що для України, яка веде дуже складні конфлікти з Російською Федерацією в цей час, ця тема є дуже исключительно важливою. Я советовал би тільки в світі підготовки цілого государства говорити підготовки резервів і резервістів. Говорить о подготовке резервистов, если мы не говорим о подготовке целого государства, то есть
о подготовке всей мобилизационной системы государства, о подготовке нужных резервов и ресурсов, не имеет очень большого смысла. Павло Щебря, Ігор Боєв. Армія сьогодні. На сьогодні це всі новини. Для вас працювала команда «Армії сьогодні». Зустрінемось за тиждень.